Привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Яна. Ви на каналі Navy Junior Dota, і ми зараз з вами знаходимося у Львові. А приїхали ми до цього славетного місця для того, щоб познайомити вас з гравцем нашого юніорського складу, офлейнером нашої академії, а саме з Юрою ПМА. Саме тому без зайвих балачок підписуйтесь на канал, ну а ми починаємо. Привіт, Юра! Я дуже рада нарешті з тобою познайомитися не в онлайні, а ось так от у ІРЛ, тим паче, що я у Львові. Чи бував ти раніше у місті Лева? Можливо, маєш якісь улюблені місця тут? Ну, ні, я взагалі в ньому майже не був. Був тільки в рідному місці, по суті, так що, Ти казав про екскурсію разом із класом. Ну, то було просто так. Я майже по ньому не гуляв і так що. Взагалі, сам Юра із міста Стрій, що знаходиться у Львівській області, і коли ми запропонували йому зняти це інтерв'ю у серці Західної України, він охоче погодився, за що тобі велике дякую, але, на жаль, Львів зустрів нас не дуже файною погодою. Через це я і маю такий крутий голос. Юр, є така загальна думка, що здебільшого кіберспортсмени дуже багато проводять часу за ПК, саме тому дуже і дуже рідко виходять на вулицю. Так. Як взагалі часто тебе можна зустріти на вулицях Стрію? Весь свій свободний час я сиджу за комп'ютером. Я не трачу час на прогулки. Я постійно тренуюсь, так сказати. Тобто ти є підтвердженням моїх слів. Так. А чому так? Тобою немає взагалі бажання, ти не потребуєш цього, чи обмаль часу через тренування? Мені більше подобається дота, не знаю. Мені більше подобається сидіти за комп'ютером. А ось коли випадає цей рідкий випадок, що ти виходиш на вулицю, щоб перепочити від доти чи прогулятися, яким прогулянкам ти надаєш перевагу? Наодинці сам собою, з думками, можливо, з музикою, чи навпаки у гучній компанії разом з друзями? Ну, скоріше всього, якщо б я би все одно вибрав посидіти вдома, але якщо вже так мене заставлять вийти з хати, то я, напевно, буду все-таки гуляти один під музику. А давай почнемо з того, щоб ти розповів нашим глядачам трішечки про себе. Скільки тобі років і як давно ти взагалі почав цікавитися дотою? Ну, мені 16 років, почав цікавитись дотою я, напевно, з класу так 6-7. Ну, точно сказати не можу, але доволі таки давно вже почав цікавитись. Ще познайомився ще в першому класі, напевно, десь. Мені показав брат, як там можна пікати героїв проти ботів і так далі. Ну, почав активно так і грати десь в класі 7, 6, 8, отак. Як реагували батьки на твоє хобі? Ну, досить негативно, тому що оцінки, очевидно, падали вниз. Хоча вони і так були досить нормальні, але все ж таки вони падали. Могло бути краще. Але якось спокійно, ніяких скандалів не було. А як ти з ними домовлявся? Домовлявся, що я, допустимо, роблю уроки, і не отримую негативні оцінки, і тоді вже можу і грати. Чи пам'ятаєш ти свої найперші катки у доту? Ти залітав з друзями по фану на декілька каток, чи ти сам самостійно розбирався у цій грі, тестив героїв? Ну, напевно, тестив героїв, тому що просто пікав рандомних героїв, які мені подобались там. Чисто візуально? Так, чисто візуально. Потім мене якийсь герой в грі вбив, і я зразу його пікнув, бо тому що я думав, що він нереально сильний, і так по кругу, поки цих героїв не перепробував. А якою була твоя найперша роль у доті, як тільки ти почав грати? Та як вона змінювалася протягом усього цього часу? Я спочатку грав на керрі, мені подобалось на першій позиції грати. Тому що вона була, я міг виграти один, так сказати. Як швидко взагалі ти зміг вийти на хай ММР рівень? Ну я ще на нього не вийшов, мені здається. Тобто, Та чому? ми ще до цього йдемо. Ну як хай рівень? Який хай рівень? У мене ще не хай рівень, у мене ще є куди рости і так далі, і так далі. Тобто є мотивація? Так, є мотивація, звичайно. А от є якісь програвці, чия історія тебе надихає і з прикладу яких ти і навчаєшся грати на хай рівні? Да, насправді немає такого. Тобто просто граю, тому що мені подобається. От різні команди, які виграють будь-який турнір, вони всі надихають. Всі по чуть-чуть. Толком немає такої історії, яка б мене, щоб я прям неї заряджений. Хіба що, напевно, Virtus.pro Prodigy, трошки хотілося такий же самий состав, який просто, по суті, 18 років хлопці, взагалі, ноунейми були, але просто взяли всіх там пупеїв, які 18 років грають в доту, і вони їх просто виносили. Чи був у тебе взагалі досвід у полупрофесійних командах до Navy Junior? Ні, взагалі не було. Можливо, якісь маленькі? Ну, маленькі, очевидно, з друзями, але це, мені здається, оці $2, вони взагалі нічого не рішають. Мені здається, у багатьох знайомств з дотою почалося саме з International, що не дивно, бо це неймовірні призові, дуже круті шоу на сцені та дуже-дуже класні матчі. Як це відбувалося у твоєму випадку? Я всі ще інтернешнли передивився абсолютно всі. Вони всі дуже сильно мотивують нових гравців, мені здається, і мене в тому числі.
просто от і грати, щоб добитись так же стояти з тим Аєгісом, з мільйоном, так сказати, доларів і бути переможцем, так сказати. А який перший інтернешнл ти подивився? Скільки тобі було тоді років? Ну, напевно, 7 років, оцей саме перший з Денді. Денді, Наві. У той момент, коли ти дивився ось такі круті турніри, чи була у тебе вже тоді ціль побудувати кар'єру професійного гравця? Так. Вони були від самого початку. Тобто були такі випадки в житті, коли я відносився до доти просто як до хобі, але завжди я старався вийти на якийсь такий дуже хайскільний рівень і вигравати турніри і так далі. Чим ти взагалі займаєшся у вільний час, коли не граєш у доту? Що дивишся на Ютубі, на Твічі? Ну, якщо я не граю в доту, значить я дивлюсь когось на Твічі. Дивлюсь стріми хайскілів і повторюю їх ігру. А що стосовно Тіктоку, наприклад? Тікток, майже ні. Я здебільшого просто граю в доту і дивлюся доту. Можливо, граєш у якісь інші ігри? Було раніше, коли я був зовсім школяр, так сказати. Я міг зайти в КС-очку з друзями, але зараз я тільки доту. А як ти відносишся до Лолу, наприклад? Я ніколи в нього не заходив, я його не хейчу, але в нього просто ніколи не заходить. Я не можу його оцінити ніяк, тому що я в ньому ніколи не був. А за якими ще кіберспортивними дисциплінами ти слідкуєш? За КС-кою дивлюсь, за Наві. Мені подобається, як вони просто всіх розносять без шансів. Це надзвичайно красиве місце, але трішки прохолодно, і мені здається, що нам потрібно переміщатися в більш теплу та спокійну атмосферу та шукати іншу локацію. Я теж так думаю. А ми вже, до речі, маємо свою спільну світлину. І ось вже тут ми, напевно, що переходимо до найцікавішої частини для наших глядачів так точно, як ти став частиною нашої організації. До мене давався в друзі наш капітан команди Наві Junior Рідус. І написав, що Наві роблять академію по Наві Junior, збирають молодих талантів, щоб зробити команду. І просто додався. Я спочатку навіть не зрозумів, взагалі, що за бред, який Наві. Я думав, що він просто якийсь турнір мене хоче, так чисто Наві в шутку сказав, просто щоб. Але потім на наступний день до мене додався в друзі Артстайл, і я зрозумів, що це не шутка. Це не жарти 100%. Так, це не жарт. І мені все об'яснили, позвонили менеджер і поговорили з мамою. І все там обсудили, договорились, так сказати, не знайшли спільну мову, і я в Наві Junior. Які взагалі були думки та емоції у той момент? Я був дуже радісний, не знаю. Я фанат Наві з дитинства, можна сказати, що я дуже люблю цю організацію, вона така навіть красива, можна сказати, навіть самого типу. Як ти взагалі ставишся до того, що Наві відкрили свою академію з доти? Я розумію, що це трішки дивне питання, але зараз поясню. Для тебе, як для гравця, зрозуміло, це дуже крутий шанс та можливість отримати неймовірний досвід. Але чи бачиш ти взагалі потенціал у юніорської сцени в доті? Не знаю навіть, бо тому що немає ні одної команди юніорської, просто навіть важко сказати, тому що тільки ми одні. Чомусь Наві ніхто не копіює Наві, ніхто не створює академії і так далі. Тому будемо надіятися, що скоро будуть робити і всі команди інші юніорські, так сказати, состави, і будемо грати з ними і розвивати юніорську доту, так сказати. Так, вже є деяка інформація стосовно того, що інші організації також будуть відкривати свої юніорські склади з доти, і цілком можливо ця сцена буде дуже розвинутою. Пам'ятаєш взагалі свої перші враження після спілкування та знайомства з Артстайлом та Аміраном? Так, був трохи нервував, я так сказати, тому що Артстайл, така легенда доти, можна сказати, тренер Virtus.pro легендарних, і він виграв. Це по-перше. Це по-перше, так. І Аміран теж, важлива людина, так сказати. Як взагалі Ваня побудував тренувальний процес? Бо деяким з вас потрібно поєднувати і навчання в школі, і тренування у доті. Як взагалі виглядає ваше типове тренування зараз? Ми граємо по 4-5 квешек просто в день, і розбори, реплеїв, і далі всі займаються всім, чим хоче. Хтось іде грати паблік, хтось іде, ми, допустимо, з Таміром йдемо просто в паті, допустимо, деколи часто. Або просто передивитися старі реплеї, допустимо, двохтижневої давності, де ми якось погано зіграли, де ми виграли, наприклад, але могли зробити це набагато краще і так далі. Скільки взагалом годин у день ви тренуєтесь? 4, 5, 6, десь так. 4-5-6. І далі індивідуальні тренування. А чи був ти знайомий з кимось із теперішніх тімейтів ще до Наві Junior? Ні. Нікого не знав? Ні, взагалі. А які взагалі в тебе були перші емоції, коли ти з ними познайомився? Можливо, хтось здивував? З ким ти взагалі спілкуєшся найбільше? Спілкуюсь найбільше з Таміром. Він найбільше здивував, тому що він мені
показався дуже сильним гравцем, не знаю. У нього є така сильна аура навіть. Коли мені пропонували грати на третій позиції, я дуже сильно так переживав, щоб в мене, так сказати, не було лоу-скіл на четвертій позиції, тому що ми будемо постійно з ним спілкуватися на лінії, стояти, і від нас дуже багато буде в грі залежати. Але Тамір дуже сильний хескіл, і мені це дуже подобається. Він постійно розмовляє на лінії, постійно хоче розвиватися, як і я. І це мене дуже сильно радує. І всі останні теж хлопці, вони теж неймовірно сильні. Постійно хочуть розвиватися, і це мене теж дуже сильно радує. Те, що мене команда не просто хоче там зайти в КВшки і зайняти останнє місце, а те, що вони хочуть грати КВшки постійно, навіть нам ставили там 5-6 КВшок, а вони хочуть ще грати і ще. Вони сказали, ладно, хлопці, йдіть, віддихайте, грайте ММ. А вони кажуть, дайте нам ще 2 КВшки хоча б. Це мене дуже сильно радує. Це дуже круто. Так. До речі, Ваня казав у нашому інтерв'ю, що ви не проти експериментувати із піками, з різними стратегіями, і ви дуже позитивно та відкрито реагуєте на його коригування, якийсь фідбек та його поради, що дуже його тішить. От за твоїми відчуттями, чому насамперед хоче навчити вас артстайлу? Щоб ми грали чисто, напевно. Просто чисто. Щоб ми робили якусь дію і ми не боялися її робити, щоб ми її робили хоча б впевнено. Навіть якщо є якась дурістика, щоб ми її хоча б робили впевнено, так, напевно. Ми часто дивимося реплеї хескільних команд, він просто хоче, щоб ми грали як вони. Щоб ми дивилися на сьогоднішню ситуацію, можна так сказати. Що навіть якщо в грі дуже все погано, щоб ми від тої ситуації вже відштовхувалися. Тому що були моменти, коли ми, допустимо, казали, та тут вже гра до того програна, а треба тут від цієї ситуації зараз відштовхуватись. Тому що PSG LGD, навіть коли сильно програють, допустимо, вони все одно якось нереальним образом камбекують. Що він хоче, щоб ми так само, як ми, були просто стабільні, сильні і, До останнього. Так. Чи задоволений ти вашим прогресом на даний момент? Так. Якщо порівнювати вас як команду місяць тому та команду зараз? Це дуже різні команди були. Те, що місяць назад було ці 5 рандомних людей, не 5 рандомних, там 2 рандомних зайшли, так сказати. Були такі трошки важкі моменти в тімспіку і так далі. І по грі було важко, не дуже ми комунікували файно. Але через місяць ми так поіграли, і мені з кожним днем все більше і більше подобається, як ми взагалі граємо. І вже видні результати непогані на КВшках, ми почали плюс-мінус нормальні команди навіть вигравати. Про командні тренування зрозуміло, а от хотілося б дізнатися, як саме артстайл працює з вами індивідуально? Ми йому пишемо, він сказав кожному, пишіть, якщо є якісь проблеми. Мені дуже цікаво, що ви взагалі думаєте, які у вас плани на доту, як ви взагалі бачите доту, бо він сказав, що хоче кожного бачити, як він бачить доту. Насправді, в мене був такий майндсет, що тренера в доті не дуже йти потрібні. Але коли я пограв, я зрозумів, що він робить дуже великий процент в команді. Що ми, допустимо, без нього би побачили максимум помилок 30, а він просто замічає кожну і говорить, як правильно тоді зробити було. Як взагалі багато часу ви проводите усі разом, окрім КВшок та розборів? Десь так само, як і на КВшках. Тобто ми там займаємо, деколи може навіть якусь рандомну ігру поіграти, так чисто, щоб віддихнути. Здебільшого ми просто п'ятеро просто запускаємо поиск рейтингової матчі і просто попадаємося друг проти друга і граємо. Що ніхто ММР не втрачає, тому що то їм перейде ММР, то їм, і ми так просто граємо і просто тренуємо героїв і так далі. Ваня казав, що ви нещодавно дивилися мажор по доті та міркували, що не вийшло у команди LGD. До речі, зовсім скоро стартують кваліфікації на ІН. Чи плануєте ви усі разом дивитися його? Так. Якщо не помиляюсь, навіть нас буде тільки там або по одній, або по 2 КВшці в день. І ми будемо тільки дивитися суто турнір, які команди грають на яких героях, які стратегії виконують, і кого пікають, і що збирають. Які особисто у тебе предикти на ці відбіркові? Кваліфікація – це такий рандом, це такий рандом. Може пройти абсолютно люба команда, абсолютно. Я думаю, що більше шансів цього у Virtus.pro, Na'Vi і, напевно, якийсь PUBG. Так, більше них. Ти віриш в них? Так. Хотілося б дізнатися твою думку стосовно останнього патчу. Здається, начебто Valve повернула на просцену хард керрі типу фантомки та збалансувала мідлейн. Зробила його щось більш незалежним від скілу мідера. Як тобі взагалі ці зміни? Коротше, це просто дефолтні зміни, так? Дота постійно міняється, і це нормально абсолютно. Цей патч на мене сильно повлияв тільки тому, що Soul Ring коштує, рецепт коштує 400 золота, і там брейсера пофіксили, і Марса там пофіксили. Коротше, мене пофіксили, і мені не дуже приємно цей патч, але будемо дивитися нових героїв і будемо тренуватися і перемагати. Чи хотів би ти познайомитися зі своїми тімейтами уже в офлайні? Так, очевидно. Всі ми хочемо буткемп, насправді, більше ніж знайомство, напевно. На жаль, через ситуацію в Україні це неможливо. На жаль, але ми будемо сподіватися. Так, ми будемо сподіватися, що скоро ми зможемо зустрітися і поіграти, і щось виграти навіть. У кінці нашого інтерв'ю має для тебе невеличкий бліц. Чи знаєш таке бліц? Так. Це коротенькі відповіді на мої запитання. Перше, що тобі спадає на думку.
Саме імбовий герой у останньому патчі. Чен. Герой, якого потрібно срочно бафнути. Не знаю, треба пофіксити Чена просто. І всі герої стануть сильніші, якщо Чен пропаде з дот. Герой, якого ти завжди баниш у пабліках. Чен. Будуть усі відповіді Чен. Який фільм? Чен, подивіться, дуже крутий. Найсильніший офлейнер на просцені. 33-й. ММР – це просто цифри чи показник скіла? Показник скіла. Що робити, якщо зловив лустрік? Не грати в дот. Ну, це залежить взагалі від емоційного стану гравця. Якщо ти з цих лузів просто зробив висновки і просто можеш далі грати спокійно і не зважаєш навіть на ці лози, ти можеш далі грати. А якщо ти вже в тільті і ти реально просто руйниш ігру своїм союзникам, то просто дійсно можна прийти прогулятися, або подивитися якийсь фільм, аніме і заспокоїтися і вже на наступний день свіжою головою вже продовжити ігру. А як часто ти взагалі тіртуєш? Дуже рідко. Я просто вже перестав з кожним роком, як я росту, я вже перестаю ще більше нервуватися і так далі. Я просто далі граю спокійно і навіть не зважаю на поразки і так далі, на острики всякі. Який фільм подивитися, якщо видався вільний вечір? Чен. Через те, що я постійно граю в доту, я майже не дивлюсь фільми. Можна подивитися аніме по доті. Аніме по доті. Я не дивився. Не дивився? Чому? Не знаю. Не цікаво? Ні. А чи дивишся взагалі аніме? Дивлюсь. Тоді скажи мені, будь ласка, аніме з найкращим саундтреком, на твою думку. Death Note, напевно, хай буде. Угу. А твоя мета як про гравця? Виграти 10 інтернешнлів підряд. Ладно, будем. Це дуже круто, це дуже потужно. Для початку попасти в другий дивізіон, коли почнеться сезон. Просто будемо грати і перемагати всіх. Такі у нас мета поки що. А далі там інтернешнл і так далі. Твоя порада всім гравцям в Dota 2. Не пікати Чена в паблік, тому що нечесний герой і не цікаво нікому грати. Ось на такій позитивній ноті ми завершуємо наше інтерв'ю. Юра, тобі велике дякую за те, що ти погодився приїхати і трішечки розповів нам про себе. Сподіваюсь, тобі сподобалось це інтерв'ю. Тоді тримай кулачок. Друзі, вам теж велике дякую за перегляд цього відео. Пишіть у коментарях запитання для Юри і цілком можливо вже в наступних відео Друзі, вам теж велике дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам теж воно сподобалося. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не прогавити. Ставте нам побільше вподобайок та пишіть у коментарях питання для нашого Юри.